вони беруть наші робочі руки, а взамін нічого не дають. Маніпуляція. Міжнародна трудова міграція – нормальне явище, яке відбувається в усьому світі. Люди їдуть працювати за кордон, якщо там вищі зарплати, кращі умови праці або якщо не можуть знайти роботу у своїй країні. Трудові мігранти справді платять податки у приймаючій країні. І якщо у цієї країни є з Україною угода про уникнення подвійного оподаткування, вони не мають платити податки в Україні. Значну частину свого заробітку українські трудові мігранти переказують в Україну. Так, у 2020 році заробітчани надіслали в Україну майже 12 мільярдів доларів, а у допандемічному 2019-му – ще більше. Їхні родини на ці гроші купують товари і послуги в Україні, сплачуючи ПДВ. Трудову міграцію можна знизити, якщо в Україні буде сприятливий бізнес-клімат та захист прав власності. Підприємства, в тому числі іноземні, створять тут більше робочих місць. 30 августа нам скажуть, хто у нас крыша настоящая и насколько. Крыша нам нарисует путь наш, потому что мы под внешним управлением. Исходя из того пути, мы будем дальше развиваться. Неправда. Ані міжнародні організації, як от МВФ, ані інші держави, зокрема США, не визначають українську зовнішню та внутрішню політику. Вони лише дають рекомендації щодо необхідних реформ. За умови виконання цих реформ, які потрібні насамперед Україні для сталого розвитку, уряд може отримати кошти від МВФ, ЄС чи інших країн та організацій. Про зовнішнє управління дуже часто говорять про російські політики та ЗМІ, які хочуть, щоб Україна була сателітом Росії, а не частиною західного світу. Поднівають попали десятки тисяч людей. Єдинна вина яких була в тому, що вони займали якісь должності в період, коли президентом був Віктор Янукович. Подавляюче більшість з них працювали чесно і добросовісно, і тільки із-за того, що вони попали в цей період, їх лишили можливості займати далі государственні должності. Неправда. Люстрація – це заборона деяким людям протягом певного часу або ж довічно обіймати державні посади. Люстрацію здійснюють, щоб не допустити до управління державними справами осіб, які своїми рішеннями, діями чи бездіяльністю підривали основи національної безпеки та оборони, порушували права та свободи людини або ж сприяли узурпації влади Віктором Януковичем. Перелік осіб, до яких застосовується люстрація, переважно складається із чиновників та суддів, робота яких призвела до встановлення та підтримання авторитарного режиму Януковича. Під люстрацію потрапили не десятки тисяч, як говорить Бойко, а 686 людей. Щодо понад 360 тисяч осіб лише здійснюється перевірка. Водночас варто зазначити, що закон про люстрацію розкритикувала Венеціанська комісія як занадто жорстокий та частково необґрунтований. 22 стаття, пункт 5. Старого закону нашого земельного кодексу написано, цитата, «Землі сільськогосподарського призначення не можуть передаватися у власність іноземцям». Все. Тепер нова редакція. Цей пункт скасований повністю. Скажіть, це що, обман? Це обман. Я хочу сказати вам, що це обман, тому що вони скасували цей пункт для того, щоб продавати землю іноземцям. Неправда. Ніхто не прибирав із нової редакції Земельного кодексу положення про заборону іноземцям купувати землю в Україні. Стаття 22 визначає порядок використання сільгоспземель. Пункт 5 цієї статті передбачає, що набуття у власність земельних ділянок сільськогосподарського призначення здійснюється з урахуванням вимог статті 130, яка зазначає, що купувати українську землю іноземцям заборонено.